Привіт, мої дорогенькі! Ось і прийшло свято 8 березня. А що ж це за свято? Так, це свято усіх жінок і дівчат. У цей день всі дарують їм подарунки, квіти. Ми теж можемо подарувати своїм мамам, бабусям, сестричкам квіти, які зробимо своїми руками. І сьогодні я навчу вас, як зробити з паперу квітку тюльпан. А для роботи нам потрібно 2 квадратних аркуша паперу, зелений і будь-якого яскравого кольору, ножиці, клей, пензлик і паста від кулькової ручки. Отже, приступаємо. Спочатку зробимо тюльпанчик. Розверніть аркуш на білий бік. Складаємо аркуш навпіл, куточок до куточку. Лінію згін ось так проглажуємо пальчиком. Розвертаємо в інший бік і так само складаємо навпіл, куточок до куточку. Знову пальчиком проглажуємо нашу лінію згину. Розвертаємо. Тепер складаємо по діагоналі, так, щоб утворився трикутник. Куточок до куточку. Рівненько викладаємо наші сторони. Знову приглажуємо, гладимо нашу лінію. Розгортаємо на інший бік. Так само складаємо куточок до куточка, рівненько викладаємо і проводимо пальчиком. Погладили ретельно, розгортаємо. Тепер будемо складати наші куточки. Беремо куточок і тягнемо його до серединки нашого аркушу, так, щоб вздовж лінії утворився трикутничок. Знову пальчиком проглажуємо інший куточок до серединки, тримаємо пальчиком, проглажуємо інший куточок. Прогладили інший куточок. Знову прогладили. Не поспішайте, щоб рівненько все вийшло. Далі складаємо навпіл. Куточок до куточку. Ось так. Знову пальчиком гладимо його. Ось так. Згортаємо ще раз. Знову гладимо його. Далі ось цей трикутничок, який у нас піднявся, засовуємо всередину пальчик. Ось бачите? І цей куточок тягнемо ось сюди. Ось так. І знову гладимо ось ці наші лінії згину. Перевертаємо на інший бік. Піднімаємо цей трикутничок. Засовуємо туди пальчик. І знову ми його ось так тягнемо цей куточок вгору. Проглажуємо. Подивіться, ось як у нас виходить. Далі, бокові сторони, ось ці куточки ми згинаємо до серединки. Ось так. І постійно не забуваємо гладити наші згини. З іншого боку, ось як у нас виходить, ретельно пригладжуйте, перевертаємо на зворотній бік. Робимо так само до лінії середини. Проглажуємо і з іншого боку проглажуємо. Далі подивіться, що у нас вийшло. Ми ці куточки з'єднуємо. І з іншого боку так само з'єднуємо. Погляньте, ось тут у нас немає куточків.
Ніжні частинки ми завертаємо ось так, один куточок досередини, не доходимо. І другий куточок теж досередини не доходимо. Перевернули, зробили так само. Ось куточок завернули, інший завернули. Ретельно протискаємо. Далі ножичками зробити малесенький надріз. Малесенький, щоб була у нас тільки маленька дирочка. Далі розкриваємо, вставляємо всередину наш пальчик, ось так. І розправляємо наш тюльпанчик. Ось дивіться, який він уже виходить у нас. Далі ножичками розкриваємо ножички і ось цим краєчком будемо заворачувати наші пелюсточки. Ось так. Обережно, щоб папір не порвався. Усі 4 пелюсточки. Ось наша квіточка вже готова. Тепер приступаємо до стебельця і листочка. Беремо зелений аркуш, складаємо його навпіл. Проводимо по лінії згину, так само проглажуємо. Розгортаємо і розрізаємо на 2 частинки по лінії згину. Беремо цей аркуш і пасту від пулькової ручки. Що ми будемо робити? Ми будемо зворачувати. Ось так. Обережно кончик завертаємо. І ось так потихеньку, ретельно пальчиками притискаємо. Згортаємо в трубочку. Тримаємо пальчиками, вмачаємо пензлик в клей, змащуємо кінчик, який у нас залишився, і загортаємо. Ретельно пальчиками ось так провертаємо, щоб приклеїлось. Далі витягуємо нашу пасту. Ось і готова стебельце. Далі треба підрівняти кінчики з одного боку і з іншого. Далі ми робимо ось такий надріз посередині. Розкриваємо. Беремо пензлик і клеєм змащуємо з нижнього боку наших надрізів. Ми будемо зараз приклеювати стебельце. Беремо тюльпанчик, встромляємо всередину, у нас там невеличка дирочка. І ось так просуваємо. І пальчиком притискаємо, щоб наше стебельце приклеїлось. Ось дивіться, який у нас вийшов вже тюльпанчик. А зараз, поки він підсихає, зробимо листочок. І так, кладемо листочок вздовж, складаємо його навпіл. Пальчиком проглажуємо. Ось так, ретельно. Розгортаємо і складаємо куточки до середини нашого згину. І знову всі лінії проглажуємо.
З іншого боку так само. Розгортаємо. Знову так само куточки. Згинаємо до середини. Тепер ми цю сторону знову будемо згортати і знову до середини. Ось ведемо до середини, довели, пальчиком притиснули, прогладили. Так само з іншого боку. До середини і провели. Знову так само, знову до середини ведемо. Ось так. Притискаємо ретельно. І з іншого боку. Щоб наш листочок не розгортався, ми його всередині проклеїмо. Беремо пензлик з клеєм і змащуємо всередині. Ось так. Наш листочок готовий. Тепер ми його будемо приклеювати до нашого стебельця. Змащуємо листочок тільки в нижній частині. Ось тут. По центру. І ось цю частинку. Нижню. Викладаємо наш тюльпанчик. Ось так. Ось. Склеїмо, а кінчик вигинаємо. Тримаємо, поки не приклеїться. Погляньте, яка гарна вийшла квіточка. Привітайте своїх любих матусю, бабусю, сестричку такими гарними квітами. А на сьогодні заняття закінчено. До побачення!